Так, ми зараз знаходимося у Косюка Петра Петровича, бувшого лісника, який все своє життя попрацював лісником і техлісоводом у Плайському лісництві. Зараз на пенсії, веде своє господарство, має і коні, коротше, і вівці тримає, і хазяйство, і корови, і, коротше, це Косюк Петро Петрович, це його жінка. Ну, це приселок Бистрик, де вони се знаходять. А Петро Петрович має дуже цікаву історію. Він із багатодітної сім'ї і його жінка. Вони побралися недалеко, жили давно один одного тут під монастирем. І дещо цікавого ми дізнаємося з історії цієї сім'ї. Зараз бачимо, що тут 3 корови, теля. Зараз процес на обід, корова отелилася. Зараз буде процес, буде доїння Василина. Так живуть приселку, люди мають хазяйство і виживають за рахунок чогось. Тому що життя не є просте. Но зараз обід починають готувати. От тут телятко маленьке таке, бачимо. Зараз перед доїнням і сіно дають, корова молода. І дивіться, яке хазяйство велике. Це рідко вже у Лопуховому. А свині зараз покажу. Дивіться, все, хазяйство суперове. Ну, так як завжди. Ну. Дивіться, яка таличка дійсно красива. А та корова, сіки, то стара, йо? Ну та, друга, стара корова. Ну я знаю 4 чи 5 років. 4 чи 5. А це молоденька. Йо, собі, да. Ви цього року будете йти теж у Плайську. Ну я. З усього худобу, з куньми, з усім. Що мають, кури, качки, тут маємо. Малі качки великі. Ну, зараз процес доїння, корова молода, ще важко доїти. Не тягнеться. Немає все. Чуть-чуть таке, ну. Телятко вже чекає молока. Ну, воно добре було для відновлення лісокультур, не лише що сіяння, взяти, провести сіяння, зробити, коротше, засадити ялинку, лишити її, там процент відновлення може 50/50. Чи скільки тепер? А тепер як? Я Ну, аби прижилася, далі, аби виросла з неї велика смерека, треба обжинати, як давно, спеціально обробляти її. Якщо її просто лишити, вона заросте малинами. Уход є зробити. Та й ще Уход зробити. Це трава, це ожина, це малина, то ну, дати освітити її. бо ж ні, заглушило. І, На. ну і зато так тепер, бо на то ся кошти виділяли, Петро А Петрович. та що то що ще платили? І дороги ся платили, і муски із дерева робили. То так. Кожен мав роботу. За літо лісник, це мав робочий, мав що. Мав мати. Робив Гровські дороги, робили, відновлювали, всі були, коротше, зайняті в лісі. Що? То і велика кількість людей робила давно. Діти до школи 8 клас, нашли другу прополку робили. Правильно. Зараз Василина процідить молоко. Це ви тепер ділите. Половина теляти, Йо, половина, коротше, я міряю. міряється. Дивіться, міряє. На обід скільки даєте молока? 1,5 літра, так? Йо. Рано 2, бо то ще молоде піля. То 2 дні, як втелилася корова. А ще яке у вас є хазяйство на молоко? Не маєте котика якогось? Є, а котики повон. Котики все повон. Друга корова у вас теж дає молока? Дає. Рано вечором. Йо, А ця просто це молода. Йо. Бачимо, це доза така, ділиться спеціально для теляти. Їй не можеш дати все, як здоїться, бо ж ніби ж напилося так і захворіло би, ні? йо, норма. Норма.
Ну, коротше, вам так повезло, що є телята такі, що треба руку класти, Йо. що воно То саме. я спершу задумувала, Ну, напевно, і свині вам чекають молока, чи ні? ну може йо. Аж ні до вечора достануть. Йо. Бачимо, йде якраз годування. До скільки місяців тримаєте теля? Якщо теличка, то ви тримаєте, а якщо бичок, Я й бичка тримаю, он де я в хліві, що в ага, що ви не будете різати через 7-8 тижнів. Ні. Я коли би здавати, здаємо, бо я по двоє свинина, сім'я велика не є. Ми ріжемо барани, тепер козу заріжемо, ягнят маємо, ріжемо. Коротше, Василина, ви газдині. Я знаю ще із дитинства вашу сім'ю, бо батько там на Перехресному, а ви на Комарнику, і у вас усе було багато худоби. Коні, вівці, корови. Коротше, у вас ніколи не було одної корови. У вас було 2-3. Так обично сім'ї і ми тримали, бо сім'ї лісників так і було в той час. Бачимо, чекає, теж в порядку. Мало замащені. Зараз Василь, син Петра Петровича, дасть коням їсти, води. Подивимося, як цей процес проходить. Того, що з кіньми важко працювати і опасно. Я в дитинстві дуже боявся коней. Все. Бачимо, це вже давали. Це просто мало додатково дадуть коням сіна. Коні тримає Петро Петрович багато років, того що сім'я лісника, вона має мати і коні, того що всякого. Ну. І тут є теля, і тут є коні. Бачимо. Ми недавно знімали відео, бачимо, що у цього газди коні ухожені, такі гладенькі, вичесані, коротше, що дійсно красиві. Тут є ці коні і оряд весною, і вуз тягнуть, і дерева чоловік ладить. Все, що необхідно для хазяйства, вони виконують ту роботу. Тому що у коней у нас у селі Лопухово, Брустури мало, а того, що люди це дорого обходиться тримати коней. Качечка сидить, висиджує каченята, скоро вийдуть. Бачимо, що тут повно йде процесом хазяйства. Все, що необхідно сім'ї, це так як натуральне господарство. Все, вони мають своє. Бачимо, що Петро Петрович газда. Бачимо, що тут і качата маленькі є, вже виходять. Бачите, які красиві. Це ви таке вже рідко, коли ви знайдете таку сім'ю, як у Петра Петровича, де велике господарство. Бачите, і качати такі красиві. Опа. Опа. Маленьке таке красиве. Ще сидять. Качки, кури, Сидять там. усе, що потрібно для хазяйства, є. Це є гібридна порода, вона використовується вівчарями для випасу, беруть вівчарі. Такі великі собаки, вони досить охороняють пастбище, вони літом, цей собака йде туди на Комарне і там ціле літо буде перебувати, охороняти там господарство. Це останнє участок Комарний під горганами, під Сивулю. Там Петро Петрович, він вже не є лісником, він вже на пенсії, але його син Петро там, він там вже хазяйнує. А Петро Петрович просто на літо виходить, він має право, він все своє життя проробив там лісником, ну не там, а тим десь на других місцях. А де ви починали, Петро Петрович, давно? У Так. Турбаті, ви кажете. Починаємо тут на Ялборицькому лісопункті.
потім пішов турбат, потім пішов... А як коні у вас це появили, ви у Турбаті почали там? Коні лісничі почав мене просити, Мігаль був. Ага, поки сте перейшли до Золотаря, Я. до лісничого на Усті Плайської. Перші після того сте пішли, запропонували посаду лісника. Я. Перший раз де було? По дежурний. Комарик там. По комарнику, не Я. по дежурному Ні, було. ні, там комарик як І там сте все життя вже пробули. 36. Ваш там обход був туди, зади, Площавна. Сюди, все сюди. Ця Рогози, Ага, в цю сторону перехресні. малі без мене, великі без мене. Це під границю. Я. Ви знаєте, що саме більше під час Другої світової війни, до світової війни через Безіменний дуже багато, коли з 39 по 41 людей тікало туди, і там їх руські розстрілювали, і мадяри Та на тікали Рогозах туди. у Росію. То Безіменний і стара границя. От то ваш обход йшов до Талпіша чи до Кові тягнувся? Ні, до того пише, не до того Пішурки. Ну, Талпішурки. А там йшов вже там за Рогозами. Рогози великі мої були. А ваші великі рогози, бо Я. я там десь колись відео знімав звідси. Ви вже коли починаєте вести коні, худобу? 21 мая, 20 Так мої батьки давно. Це, травня. на Так. цього року видно швидше будете йти, бо дивіться, як весна рання, а тут на Бистрику і у Плайської буде. Я думаю, що Я. вже можна буде з 1-2 травня йти. Там живуть, Після Великдення. живуть там. А де ваші вівці? Де вас там? Зараз ще дивіться, як хазяїн. Вівці, скільки у вас тепер? 4, так? Три, так. А скільки ви кілограму сира та й бурди отримаєте? Що ви там випас? Як 9 кілограм. 9 кілограм. Це 27 сира, і вам вистачає для вашої сім'ї сира? Ну, хватає. Чи докуповуєте? Є, звісно. Вони ще коза є там. А ще й коза де є? Там десь. Як козу звати? Коза? Немає назви. І козя це того минулорічне, так? Я. Ну, бачимо, які красиві кози. А коза вже молоко давала, ви десь використовуєте Та на половиці дає. Де дає їм сіна? Отак. у зиму. А здоров'я боремо. Тут і що всі повні. Усі повні. Щоб ви, в принципі, вже помали і на другу зиму хоча б. Його знімали. Бачимо, це вже приселок, тут закінчення села Лопухово, там монастир уверху Серафима Саровського, покажу вам. І звідси там ще остання хата є за монастирем. І після того вже кінчається село і починається дорога на Івано-Франківщину, на перевал Легіонів, на Турбат. І коротше, туди Петро Петрович йде свою худобу з кіньми туди на літо. І ми сюди ще зустрінемо, думаю, там уверху на команду. Петро Петрович та і Василь його син, вони проведуть зараз упряг коней, і вони йдуть зараз, вони допомагають і людям, кому треба тички привезти на фасолі, кому треба відходи, дров привезти. І зараз буде цей процес проводити упряг коней, і ми подивимо цей процес. Це як це Петро Петрович називає? Оце що? Це важкі. Це важке. Віз ви цей самі робили, так? Чи купили сте? Купив. Купили сте. Давно були дерев'яні вози, а тепер вже використовують на резинових колесах. То було жорстко, але на цих це легке. Легко йде, І що коні легко тягнуть. Ну а дивіться, що коні все-таки, аби тримати коні, дорого це обходить, правда? Як не знаю, фура, щіно. Як так, у вас ухожені коні, я бачу, і плюс упряж. На скільки років використовуєте цю упряж? Тут 5-10 году. 5-10 років треба міняти все одно, воно Звісно, місце. починає втрачає свою якість. Ну.
Така хама стоїть 5 тисяч. Така дорога? Ну, а як? Ужас. 2,5 тисячі стоїть для пройти сьогодні. Оці, що використовуються для поворота коні. Ну, все, 2,5 тисяч. 2,5 Ну, тисячі. то ж. А у вас є, Петро Петрович, хоча б такі спеціальне вбрання, що й зимою використовується на конях дзвонки. А є думки. Ні, ну показати хоча б так. Ну. Як? Ну, зараз ми подивимося. Зараз проведеться процес, як проводиться упряг коней, який процес, що потрібно першим, що треба задним. Як цього коня звати? Каштан. Як? Лоці. Лоці. Каштан. Каштан. Собака каштан. Це що надівається? Хама. Хама. Так. Де? Віка. Сорі, Так. сорі. Скільки коні Петро Петрович кубику муку? Пів кубика тягнув, кінь такий, як цей. Кубики, два може. Кубик і два може. Що там? Ці коні тягнули чи лише у возі були, чи й десь. Тягнули все, що лежить. І скільки цьому коня году? Років? 6 років. 6 років. Це з мокрої куй. Ага, це ви купили, так? Да? І він старий? 8 років. Та це молоді коні, Молоді правда. коні. І скільки треба, аби протримати так із осени до весни коня? Скільки вони сідом ви їм паруєте в метрах чи у возах? У возах, ну. Скільки 4 треба? вози, 4. Вози, то є 2 тонни. А це як звати цього коня? Каштан, то оба каштани. Каштани. Ага. Оце красивий кунь. Це з Івано-Франківщини? Ха, це наш такий, лівуку хай. Ага, це викопали. Так, це коні, бачите, дуже ухожені. Весною вони вже, в принципі, готові орати. Ви вже Петро Петрович цього року проводили і комусь десь щось переорювали чи ні? Ораємо вчора. Що то надіваєте? Карту. Для чого то? Вивуз держати. Аби уз держати. Направляти. Ага. А це теж таке. Карту. Котрий ведучий у вас? Чи у вас обидва такі серйозні? Однаково. Однакові. Що віз знають тягнути, в яку сторону, що. Тут направляю, теплами. Так. Штранги. Такі важкі. Так. А скільки треба, наприклад, на зиму вуса купити коням, аби вони виглядали так, як тепер ухожені, такі красиві у вас коні. Скільки вам? Рахував так. Ну, треба зараз 2 міхи, метр, 2 треба на місяць. Тону, на місяць. Тонну, Беремо на зиму, тону, 2. тонну, 2, аби так, бо у вас дуже ухожені коні. В принципі, ми і не готові були. А то ся називають як? Дяплови? Як по-нашому, у нас багато слів використовується іншомовного походження. Наприклад, направо повертати, то як треба казати? Є чи вагов, ча. А якщо наліво? Просто вагов. Що є? А взад цюрюк, чи як кажуть? Я. Цюрюк. По-німецьки. Часто так весною йдете орати, бо тепер вже техніка з'явилася, але люди вас кличуть, Петро Петрович. Так, кличуть. Де немає тракторів, є. І по горах йдете, якщо потрібно. Фарто то на місце, йо?
bardzo. A горішки не кладати? Tak, ale nie one są. А ті колокольці, що використовують, чи по-нашому як? Czynny klawy, no. Чиндеклови. No. Та мусимо вже все. Чого? Подивитися десь, ж не вам принесу. А годують. A gdzie tutaj to rozwertać, a nie nagrać. А ну, пробуй розвернути. O jest, ty rano. Ja ty ciekawe. Ну йду. Уже пражі йду. Bo to вже. Добре. Ей. Ау. Ау. От. Чекай. Це проводиться розворот. Бачите, рік назад коні не треба брати за рудину, а вони вже знають, що яку операцію проводити. Добре, Нестор Петрович, от дивіться, що коні особливо давно у 70-х, 80-х, 60-х роках використовувалися майже повсюди. То трактори для того, щоб провести вирубку, то раз кінь витягнули Дай, кунь меч, але до трактора, до настакади. до стакади. А далі йшло почкування, звідти забирав трактор. Трактор. Коней було у лісопункті, наприклад, багато. Да. У лісхозі теж коні це використовували. В кожному лісниці були. були. І я би машину забрати, бо не вийде. Добре, 2 минути. Дивіться, Петро Петрович, ви там дійсно пробули все своє життя. Туди до вас йшов поїзд. Ну як, ви жалієте за тим, що вузькоколійка там у гори йшли під горгами? Ні, я не жалію. Ви, в принципі, змінили свій образ життя і можна Тепер машина йде, все сіно везеш, чи дрова везеш до самого місця. хати. А там за річкою лише була, там на той стороні, там річка Брустурянка, а туди ж стрика, там видно було далеко. Вам треба було від моста все тягати. Ну а як, де був тупік, там бери машину, трактор, машин не було, а й возив куньми. Дрова, сіно. Важка праця була і лісником працювати. Треба дуже було багато ходити по лісові. Давно мусить було знати свій обход дуже добре. Що тепер пораз лісники і може так не працюють так важко, як працювали ті лісники. Ви мали і дороги прочищати. Ти мав бути на обході. Мав Хоч зима, бути. хоч на вліті. І ти знав знати, що там ти. Як ці вовки зиму переходять, вудки прийшли, куди пішли. Ви мусили керувати. Лісник то вже був керівник. Керівник, ну. Того, що там люди були, вас багато працювали, хто на Гровських дорогах, хто працював в уходах, хто працював там у городці. Ви мусили цей процес контролювати. Кожен лісник мав свою роботу. Дай, чекай. Мав свою роботу. Ну і як ви робили мало лісорубом, і з ким сте робили лісником? Яка ваша професія все-таки має ви її так полюбили? Ну, була лісником, бо то май цікаво. Ти Різнообразна робота. Тобто ти вже керівник був, так вже ти, тяжко було, бо то всі плани. Плани високі були, Високі, треба було так. план виконувати по дикоростучих. Лікарственні рослини, і Скільки кілограм треба було малин, яфер, все, дикоростучі, все. грибів було треба, А план як, був гриби, все. здавати, все потрібно було. Щастя, що тепер гриби не дали. Аби дали гриби, то я не знаю, як би здали. Бо тепер народ пішов, а тоді народу не було на грибах. Що? А ми здавали, нам було 10 кілограм сухих, а я здав 15, План був. 20. Ну. А тепер ти що здаш? Не здаш, бо тут прийшли хмара людей,
Ну, люди виживають, видите, ще й війна зараз, Петро Да. Петрович, люди мушать. Юре, Василю, може би пушити за ти окрайці принесли сьогодні. Іван, ти помає зметати. Яку ти? А Іван туди вести окрайці. Яка ж то? Це коні виїжджають на роботу, йдуть сусідам допомогти. От таке життя у горах простої сім'ї, лісника бувшого. А життя триває, рух життя йде. Петро Петрович, а от тепер війна йде. Які ваші думки про ці події? Ми скоро вийдемо з цієї війни, як ваша думка? Не скоро. А чому так ви думаєте? Дивіться, цей телевізор у вас усе є. Надії такої швидкої закінчення. Там нема, що нема? Нема до людей. Друге нема чим воювати. Да, людей кількість, ми і озброєння не вистачає, і багато людей за кордоном все знаходить. Звісно, кожен боїться, ти що за кого там воювати? За державу нашу, набуку і то. На жаль, нема перспективи на дальній час, що закінчиться війна. Що би ви хотіли побажати нашим односельцям, люди, які працюють на землі, які так трудяться, як ви, мають худобу, коні, корови. Треба того всього, аби в цей час, чи можна легко жити, чи ви собі не впрощаєте життя. Треба робити, бо інакше ти не виживеш. У наш час не вижиєте. Не, то аж ти не маєш своє. Це порося, там, це корову, це що, це куриця, бо є яйце, є все, ти щось заробиш. Та як коні в мене, хоч коням даш, і коні щось зароблять мало. То цікаво життя йде. Ну. Ви не здаєтеся, бо є такі люди, я працюю так із соціальною службою, що чекають пенсії, кажуть, я добре, я заробив, мені доста, що я буду робити, другі не роблять, я буду мати пенсію. Можеш прожити з пенсією? Тяжко. Важко прожити з Не, що пенсією. ти, то хіба так тонко. Тепер як старі, є ліки купи, все купи, ну а так, я не знаю, як люди думають. Виживають, що ви маєте хазяйство, і молоко своє маєте, Все і маєте, м'ясо, да. і в принципі і кури, і свині вижу. Коротше, ви повністю на самозабезпечені. Вам пенсії і не вистачає. Я так розумію, що ще би потрібно було. Пенсії невеликі у житті. Пенсію є держати, нам гроші є держати. Бо ми старі, зараз щось заболить. Все, з'їде, купуй ліки дорогі, страшно дорогі. Зараз, аби лікуватися, Так. пенсії не хватить. Якщо А захворіє щось людина. маленьке заболить, іди. В больницю там, іди купуй, а там вже все краще вмирати, як іди. Коротше, висновок такий, я так думаю, що хочеш жити довго, я думаю, що для того треба мати таке хазяйство, зайнятим бути, бо людина, якщо не зайнята, не має роботи, вона починає чахнути, як кажуть, що по-нашому. Треба мати якусь роботу на старі дні. Кожен, що немає роботи, йде на хліб, та в бар там, та кава, до кави і так пішло. Коли наш раз, і то йде вже тягне кожен день. Що ви маєте заботу, ви маєте перспективу у житті, і ви не думаєте, скільки вам років, бо ви вже зараз до 74 роки, що, але ви не думаєте, скільки вам років. То просто я вам нагадав, що ви думаєте, як бачите в комарнику, плайську. Я то таке не думаю, що кілька мав день народження, я ніколи не справив. Ні 70, ні 60, ні 50, ніяк, Не празднували. ніколи. А чого? Ні діти мені нічого не купували, ні. Ну, я й дітям нічого так. А тепер така мода пішла, що всім косиці носять. Гроші вкладають великі, йдуть, вітають. Вас так не вітають з косиці? Ніколи ніхто. Що кажете, що... Я що... коли робив лісником, то 30 апреля мене день народження, я в посадці в роботі. А тепер то робиш, ну що тобі, я маю нині робота якась, іду десь щось робити, це тягнути, це орати, це що. Ну тепер справляй день народження. Завтра що? Завтра всього вже не годні робити. Ну як? Ну. А, то. Ну, ви, в принципі, їда у вас використовуєте і яфери на зиму, закладку Що робите, і малини. Ну, як ви ся дивите до того, що наші давно баби, діди, мої батьки
лікувалися і травами. Ви вірите як? у лікуванні властивості трав? Звісно, це то. Що природа то все. Ліки. За що ми мали лісники? 500 кілограм дати дико лікарської рослини. Там деякий є бурян, ну що там є? То сушити і здати. Утячував в аптеку. Ну, дивіться, що Петро Петрович, якщо б ми літом до вас прийшли з передівання, ви вже знаєте багато трав, що треба, на що лікувати. Десь, можливо, десь пойдемо та й будете по щось десь, ну, саме більше використовуєте з лікарських трав, які у вас ходові. М'яту ви там кожен використовує. Що ще з тим? Звіробой, наприклад, Любой, ну, всякі. там, кипрі. Кипрі, ось, Іван-чай Іван-чай, використовуєте. Яфини закладаєте на зиму. Як? Яфани, ягоди. Ягоди, чорниці. Я такі пучки беру на зиму, ягода. Або малина, коли малина без вускла, яфана, аби вускла. Такі віночки, вон, на путь. На пут, аби воно Не, на сонцю, на аби сонцю, аби у темноті Я. вони висохли, після того використовуєте. Добре, Петро Петрович, ви з моїм ще батьком працювали. Я дуже радий, що А я вас. Ви були друзі. Ми десь були на Комарнику не раз. Я любив до вас повертати. Ви все такий оптимістичний, веселий. З вами можу поговорити на різні теми. Я дуже радий, що ми нині зустріли. Я вам хочу побажати, аби ви все були такі оптимістичні, життєрадісні. Ви кажете, що в наш час лише виживуть ті, котрі будуть працювати, котрі приумножати своє, котрі не будуть лінувати. Ми вже видимо, хто не робить, щоб часто туди по барах, течів, та вже й немає. Люди молоді вмирають. Да, у нас дуже останніми роками пішло, зачастили, люди не доживають до 60 років. От недавно теж помер 59, 57, 40, 30. І все зв'язано із тим, що алкоголь використовували. А ви старалися більш-менш прожити так майтрезво, бо раніше не можна було так пити по 2-3 дні, бо завтра би вас уволили. А тепер можуть і тиждень запити, і на роботу не йти. Я час не прийшов на роботу, мені подзвонив лісничому, я мішав встати. Чого? А обход. Все, тоді був порядок. Ну, всього найкращого, Петро Все добре, Петрович, щасливо. Божої благодаті, достатку Вам вам. дякую, Всього все. найкращого, аби сте прожили до 100 років і добре. все були сте таким оптимістичним, аби сте таке тримали велике хазяйство. Здоров'я вам, вашій жінці, вашим Дякую. дітям. Сім'я у вас хороша. З чим вас вітаю і всього вам найкращого. Давайте все. ще раз. Все, до побачення. Бачите, що де живе Петро Петрович? Тут над монастирем, під монастирем, хата, але бачите, скільки хліви, 3 хліви має. 3 коров, ктиля, свині. Ну, коротше, натуральний господар. З чим вас і вітаємо.